Ми зайшли в квартиру до людей. А, це. Можна сісти. О. Ой. Що тут такий дощ? На дворі дощ. І нам дали тут пересидіти. А що тут зарядить надовго? Ну такий сарайчик. Не зрівняти з нашим готелем. Ну все, подивилися скритою камерою. Бо їм навіть соромно, що ми таке знімаємо. Але це така халупка. І тут живуть люди реально. На дивані сплять. Але дітей одягають гарно, чисто. Більше нічого їм не треба. Всі на дворі проводять весь день. А тут тільки ховаються від сонця і на нічліг. Тарабанить дощ по дахівці. Це такий профільний лист з нержавійки. Ну, як завжди, сітка. Ніякого шкла. Попали в минуле століття.